Сирія може стати полем битви між Росією та Туреччиною. Про це застеріг глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Що послужило підставою для побоювань і чи може Євросоюз якось зарадити, дізнаємося від Олени Абрамович. Обстріляні житлові будинки, загиблі під завалами мирні жителі, серед яких і діти. Бої навколо сирійського міста Ідліб останніми тижнями дедалі більше загострюються. Сили режиму Башара Асада заручилися підтримкою Росії та Ірану і ведуть потужні наступальні дії. На боці опозиції воює Туреччина. Ще трохи і на території Сирії можуть початися прямі бої між іноземними силами, застерігають у Євросоюзі. Ми теж бачимо зіткнення між сирійським режимом і турецьким військом. Плюс ризик того, що турецькі і російські військовики вступлять у пряме протистояння. Ця напруженість може своєю чергою викликати більш широкий регіональний конфлікт. Угода щодо припинення вогню між Анкарою і Москвою має бути виконана. Припинити вогонь і створити демілітаризовану зону навколо Ідлібу Туреччина та Росія домовилися ще 2018-го в Сочі. Проте договір не працює. Через посилені бої населення покидає регіон. Президент Туреччини погрожує взагалі вийти з угоди, якщо постраждає ще хоч один його солдат. За останні 10 днів у Сирії загинули 14 турецьких вояків. Оголошую, що від сьогодні ми завдаватимемо удари по силах режиму скрізь, не дотримуючись кордонів Ідлібу та Сочинської угоди, у разі, якщо нашим солдатам на спостережних пунктах чи в інших місцях заподіють хоча б найменшої шкоди. І вже того ж дня, тобто сьогодні, у небі над Ідлібом збито вертоліт урядових сирійських військ. Моніторингові групи стверджують, що це справа рук турецьких військових. Анкара перекладає вину на повстанців. Тим часом Реджеп Ердоган запевнив, прагне захистити мирне населення і вже поговорив з російським президентом. Ми обговорили ситуацію в Ідлібі з паном Путіним сьогодні вранці. Оцінили збитки, завдані нашими солдатами, режимовими силами і навіть Росією. І домовилися, щоб солдати обох сторін зустрілися в Туреччині, а представники МЗС, Міноборони і розвідки зібралися в Москві для обговорення цього питання. Туреччина планує витіснити сирійські урядові сили за межі своїх спостережних пунктів від Лібі до кінця лютого. У Євросоюзі тим часом побоюються чергової хвилі біженців із Близького Сходу. Та зарадити ситуації не можуть. Конфлікт у Сирії триває вже 9 років, і жодні дебати в Європарламенті чи термінові зустрічі лідерів ЄС поки що не допомогли зупинити війну. Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».